Софию Михайловну поздравил глава областной державной администрации Кальченко Валерий Михайлович. Квіти від нього та голови обласної ради Сухомліна Миколи Олексійовича. Та від управління внутрішніх справ України в області. Софія Ротару! Софія Ротару прощається з вами, дорогі друзі. Вона благодарна кіровоградцям за їх прийом. За тепло їх сердець. За тепло их душ, за радость, которую они сегодня подарили. Волны этой любви провожают Софию Ротару, которая прощается с вами, унося эту любовь.